11-річна Настя з промислового міста Сєвєродонецьк Луганської області. Дивує людей своїм не по роках серйозним поглядом та впевненим залізним характером. Рано подорослішати дівчинку примусила війна, яка у 2014 році прийшла у її рідний Перевальськ. Це було, коли ми були з братом вдома, і ми услышали, як літали вертольоти, скидывали міни, где-то зривалося щось. Я помню, как мы просыпаемся ночью из-за того, что начали бомбить, и мы все побежали в подвал к бабушке. Нам говорили, чтобы мы с братом засыпали, а потом... на утро мы проснулись, и мы уже были на своих кроватях. Было все уже хорошо. Настю та її старшого брата лякало те, що коїлося навколо. Батьки дуже хвилювалися за дітей, яким в умовах війни кожного дня загрожувала небезпека. Я даже один раз помню ночью, що там лягли спать, що там дуже сильно громихнуло. Ми їх сразу в підвал самі спустились, посиділи, вроде тихо, тож вилізеш, посмотриш, послухаєш. Вони, грубо говоря, самі останні їх доставали з підвалу. Щоб урятувати дітей від обстрілів, родина вирішила поїхати з рідного міста, залишивши там домівку та близьких людей. Перший раз ізначально об'яснили, що це треба, щоб себе обезопасити, щоб не пострадати. Тобто вони, тоді вони сильно багато питань не задавали. За кілька років Пушкарьови змінили 5 квартир. Тому діти навіть не встигали звикнути до нового житла та знайти друзів. Звичайно, для маленької Насті це був серйозний стрес, подолати який їй допомогли у фонді Рената Ахметова. Дівчинка стала учасницею проєкту «Мирне літо дітям Донбасу» і двічі побувала у дитячому таборі у Святогір'ї. Коли я була в лагері, мені допомогли більшу частину забути те, що було в Перевальську, як нас бомбили. Нам допомагали психологи, вони діяли в ігровій формі, розмовляли з нами, ми боролися з страхами. Я пам'ятаю, як ми рисували свої страхи. А потім ми діяли з них вертольотки і запускали, так само відпускали їх, свої страхи. Її батько згадує, що з відпочинку донечка повернулася зовсім іншою, усміхненою і сяючими очима. Вона знайшла собі нових друзів, вона спілкувалася з тими ж дітьми, які це все пережили. Вони, може бути, общаясь між собою, забыли то, що происходило. Тобто вони обрели опять же спокійну жизнь, у них появилось нове в общении. Тобто вона много нового узнала. Тобто їй дуже интересно було. Вона, ми їздили 2 года подряд, їй дуже нравится там в этом лагере, который находится в Святогорске. Під час перебування у таборі Настя відкрила для себе нове захоплення – малювання. Воно допомогло їй по-іншому подивитися на оточуючий світ. Коли у чоловіка бувають такі моменти в житті, то, що щось не виходить, і мир внутрі тебе становиться сірим. Є друзі, які розкрашують його в яркі цвіта. Дівчинка присвячувала улюбленому заняттю багато часу. Матуся побачила чудові роботи донечки і запропонувала прийняти участь у проєкті фонду Рената Ахметова, приуроченому до його 15-річчя. Конкурс малюнків «Сила допомоги однієї людини». Ми сфотографували і відправили на фото, а потім через кілька днів його опублікували. І ми дивилися, скільки було лайків, і потім через кілька днів подзвонили мамі, сказали, що ми зайняли перше місце. Я була дуже рада. Переможницею конкурсу стала Настя Пушкарьова із Сєвєродонецька із філософським малюнком з безлічю метафор. Глибина її роботи зворушила усіх членів журі. Робота Насті і інших дітей лягли в основу макета марки, що намалювала відома художниця Дар'я Скорупська-Кандинська. Батьки дуже пишалися своєю донькою, чий малюнок став кращим серед майже 80 робіт інших дітей. Сказали, що ваш рисунок зайняв призове місце. Вона була дуже рада. Але коли узнала, що вона стала победителем, це було для неї дуже радісно.
То есть она была в восторге от того, что она... Ну, это ее первая победа в жизни такая весомая, значительная. Я думаю, что это будет для нее, наверное, толчком в жизни, чтобы она дальше стремилась, участвовала в разнообразных конкурсах. Для Насті стало справжнім дивом, коли вона дізналася, що її роботу високо оцінила відома українська художниця Дар'я Скорупська-Кандинська. Вот это мой любимый рисунок, собственно. Я там за него боролась, тянула руки, и, собственно, мы его, по-моему, и выбрали, да, в победителе. Да. Поздравляю тебя с первым местом. Расскажи, пожалуйста, о нем. Он, наверное, самый такой концептуально интересный. Что тут, где, что значит? Я рисовала серого цвета, потому что каждого человека бывает проблема, ситуация, которая ничего не является серого. Бабочки – это люди, которые помогают Фаризату Ахметову. Дар'я відзначає, що була шокована тим, як малювання допомогло дітям, які пережили чимало лиха, змінити свої думки, відчуття і мрії. З нами був психолог якраз в момент того, як відбувалося журі, коли ми оцінювали роботи. І вона відмітила той факт, що ще кілька років тому, коли був аналогічний конкурс, було дійсно багато війни, взривів, болі, страху. І перший раз, мабуть, за це час, якраз в цьому конкурсі, в роботах було дуже багато надіжди. Вона повторяла це слово неустанно, глядя на каждый рисунок. Это, наверное, все-таки, когда мы творим, и когда мы что-то пишем, рисуем, мы на самом деле творим будущее. Мы творим свое какое-то, своей энергетикой, создаем уже дальнейшую реальность, ее, грубо говоря, формируем. То есть это не просто продукт, который сиюминутный и остался статичным. Это то, что действует потом энергетически в какой-то будущей перспективе. И то же самое, когда эти дети, они рисуют, они точно так же закладывают свое будущее. Слава Богу, у них уже есть надежда, значит, будущее будет светлее, чем раньше. Мы тут увидели и дорогу с перекрестком направо-налево. Я тут увидела и птицу, которая летит в горы. Чем на самом деле очень грамотная такая композиция с точки зрения вообще живописи и искусства. Даже то, что она решена вот в таком симметрии. Ну, грубо говоря, смотри, если ее разделить пополам, да, это будет симметрия такая, как у бабочки. Вот. На самом деле очень сильный ход, и то, что ты ее решила всего лишь одним простым карандашиком, как я понимаю, да? То есть ты там особо красок не наваливала. Это на самом деле очень такая ценная вещь, потому что в искусстве, говорят, очень есть важный принцип, я его часто для себя повторяю, минимум средств, максимум выразительности. То есть каким-то одним небольшим ходом, инструментом сделать очень такую какую-то сильную штуку. Так что большая ты молодец, пожалуйста, продолжай. Психолог фонду Рената Ахметова вважає, що та підтримка, яку надали дітям у важкі моменти їх життя, зробила їх сильніше та подарувала віру у світле майбутнє. Основным таким элементом, на который я обратила внимание, это руки, которые поддерживают. Также практически на каждом рисунке дети рисуют себя или предметы на такой очень устойчивой основе. Они осознают опору, они опираются на фонд, они опираются на Рената Ахметова и верят в то, что они не останутся одни. Родина Пушкарьових дуже вдячна фонду за величезну кількість уваги, яку їм приділили у важкі часи. Рената Ахметов допомагає людям, тому що у нього добре серце, він хоче допомагати людям. Йому це нравиться, допомагати людям і дарити їм радість. Хочу поблагодарити Рената Ахметова за те, що він заботиться о людях, неважно, это, там, которые пострадали от войны, помогает всем, и детям, и больным, и тем же людям и здесь, и там. То есть не бросил свой родной регион, тот, который он всю жизнь поддерживает. Ренат Ахметов, я ему желаю здоровья, чтобы он дальше продолжал свое доброе дело. Он помогает этим очень много людям. И их уже нельзя перечесть, их очень много. Майстриня вважає, що саме психологічна підтримка дітей дарує їм впевненість в своїх силах і дозволяє досягати успіхів.
Когда человек понимает, что есть на что опереться. Опять же, делая отсылку к тому, что мы делаем сегодня, в рисунках детей было очень много рук крупноформатных, которые поддерживают что-то. Какая-то была уже в композициях основа, есть на что опереться. И когда это происходит в головах совсем маленького ребенка, в голове совсем маленького ребенка, тогда это и формирует его какую-то дальше уверенность в том, что все как-то будет хорошо. Ему есть на кого, на что положиться, есть какая-то большая сила, которая может помочь в своё время. На основі філософського малюнку Насті Пушкарьової Дар'я створила картину, що стане ескізом марки фонду Рината Ахметова. Теплое солнце, руки помощи, сердце – все это было в конкурсных рисунках и перенесено на картину, которая стала макетом марки. Она будет использоваться при отправке деловой корреспонденции фонда и разлетится вместе с письмами по всему миру.